На днях у Дніпрі відбулася екскурсія для людей із вадами слуху. Подібних ініціатив у місті ще ніхто не робив. Організатором виступив Дніпровський туристичний інформаційний центр. Ідею цю його керівники підгледіли у сусідів. Протягом декількох місяців співпрацювали з подібними регіональними центрами України, переймали досвід. Ми плануємо ще розробити екскурсію для людей з порушеннями зору, можливо, ще доповнимо екскурсію для людей з порушеннями слуху і будемо намагатися робити туризм доступним та цікавим для різних категорій соціальних категорій людей. Перша така екскурсія мала назву «Почуй та побач Дніпро». Її маршрут проходив вздовж Січеславської набережної – від фонтану «Сфера» до Монастирського острова, а саме – лавочки для закоханих. Обрали її не випадково, кажуть організатори. По-перше, цей шлях є зручним – суцільна пішохідна зона, нічого не заважає. А по-друге, він дуже популярний – як серед дніпрян, так і серед гостей міста. Саме тут зосереджена велика кількість пам'яток культури, що можуть багато розказати про Дніпро. В різні його історичні періоди – від середньовіччя до сучасності. Дуже багато пам'яток, як, наприклад, цей фонтан, вже були збудовані в 2000-ні роки. І, в принципі, якщо ми рухаємося по набережній, то ми бачимо окрасу якраз нашого міста річку Дніпро, оскільки з нею пов'язано дуже багато певних якихось історичних подій, які якраз вплинули на розвиток нашого міста та краю в цілому. Цей маршрут Євгенові добре знайомий. Екскурсії набережною водив не раз, але бути гідом для людей із порушеннями слуху ще не доводилося. Каже, найскладнішим є те, що свою розповідь треба синхронізувати із мовою жестів сурдоперекладача. Я не можу в звичайному своєму темпу видавати інформацію цим людям. Тобто я маю бачити очі цих людей, тобто має бути зоровий контакт, але поруч з тим я маю відштовхуватися від того, настільки швидко сурдоперекладач зможе перекладати мій текст. І я спростив максимально текст екскурсії більше з наукової на науково-популярну, тому що не вдаватися до тих термінів, тому що люди їх просто-напросто можуть не сприймати. Такий досвід став новим не лише для історика. Його емоції поділяють і самі учасники. Пані Неля каже, про подібні екскурсії залишалося тільки мріяти. Я не знаю, що саме хочу дізнатися, але мені дуже цікаво і мені пощастило, що нам запропонували таку екскурсію. І я вважаю, що це дуже важливо для такого міста, як Дніпро. Наразі прогулятися набережною з гідом прийшло близько десятка учасників. Втім, організатори сподіваються, що із потеплінням їх побільшає, власне, як і самих екскурсій. Замовити таку прогулянку може кожен. Достатньо лише звернутися до туристичного центру Дніпра. Співробітники сформують групу і екскурсія ваша. Станіслав Пивонос, новини 9 каналу.